There was a boatman. Отже, починається історія, і був людина, у якого був човен. So he used to sail the boat from one bank of a river to the other. І зазвичай він їздив човном від одного берега до іншого. So an intelligent people, we all are intelligent. Are you not intelligent? Tell me. Say yes. Ми всі інтелігентні, розумні люди, да? І якщо хтось нерозумний, скажіть, будь ласка, що це він є. So there is a difference between intelligent and wise. Є певна різниця між розумною людиною та мудрою. We will understand after the story. Ми це зрозуміємо після історії. So intelligent man asked the boatman, how much you charge to cross the river? І отже, одного разу дуже розумна людина підійшла до цього човнаря і запитала, скільки він з нього візьме, щоб переправитися на інший бік ріки. Whatever you offer. Я візьму все те, що ти запропонуєш. So the intelligent guy told the boatman 25% of your life is wasted. Отже, розумний чоловік сказав човнарю, що 25% твого життя ти просто тратиш, нічого не роблячи. I'm also intelligent. 25% of my life is wasted. I'm not charging anything. Я також розумна людина. 25% мого життя йдуть повз мене в нікуди, тому що я нічого за це не беру. I enjoy being exploited rather than I should exploit anyone. I never do that. І мені подобається більше те, що мене експлуатують, ніж те, що я б експлуатував інших людей. Anyhow, the boatman started sailing the boat in the river, and the intelligent man asked, do you know astronomy? It was a dark night and full moon was there. Отже, човнар почав перевозити цього розумного чоловіка на інший бік ріки, а так як була ніч, цей розумний чоловік запитав, а ти знаєш астрономію? Boatman said, no, sir, I don't know anything about astronomy. І човнар відповів, що ні, сер, я нічого не знаю про астрономію. The intelligent guy told 50% of your life is wasted. І розумний чоловік сказав, 50% твого життя йдуть у нікуди, тратяться попусту. Do you remember 25% wasted because he does not know? Пам'ятаєте, 25% йдуть у нікуди, тому що він нічого не бере. And 50% is wasted because according to intelligent man, because he doesn't know astronomy. І 50% до цього ж, згідно з цим розумним чоловіком, також йдуть в нікуди, тому що він не знає астрономію. Now the boat is in the middle of the river. І отже, човен досяг середини ріки. The intelligent man asked, do you know apple is good for health? І розумний чоловік запитав, чи ти знаєш, що яблуко дуже корисно для здоров'я? Boatman said, I'm totally illiterate, you know. The intelligent guy told that 75% of your life is wasted. І човняр відповів, що, ви знаєте, я взагалі безграмотна людина, на що розумний чоловік відповів, 70% твого життя йдуть в нікуди. And soon the storm came and the boat started swinging. Отже, раптом почався шторм, і лодку почало дуже качати.
The boatman asked the intelligent man, "Do you know swimming, sir?" І човняр тепер запитав розумного чоловіка, чи він вміє плавати. Intelligent man said, "I don't know swimming." Boatman said, "Your 100% of your life is wasted." And he jumped into the river, swam, and landed into the other side of the river. Отже, і коли ця ситуація сталася, то розумний чоловік сказав, що не зовсім це вміє, і коли він може впасти у річку, човнар може йому допомогти. That is the nature of intelligent people. Отже, це природа розумних людей. So the intelligent people understands, but their mind do not apply the knowledge in their life. They remain as an intelligent, they always suffer. Отже, що відбувається з розумними людьми? Вони багато впитують в себе інформацію, але вони не застосовують цю інформацію до їхнього життя. І дуже багато через це страждають. Eastern wisdom says, when the knowledge is applied in life, that becomes the wisdom. How many people are wise here? Отже, що каже східна мудрість? Коли знання застосовуються до життя, то це робить людину мудрою. І скільки людей з нас вважають себе мудрими? You listen to me with attention, you are inspired, the mind inside realizes the mistakes that you have committed, and you are committed to change during the session. Ми всі слухаємо, ми всі натхнені, і ми всі здобуваємо певні знання, щоб змінити тим чи іншим способом наше життя, і ми хочемо це зробити під час нашого заняття. It happens. Say yes. Це дійсно відбувається, скажіть так. And soon the session is over. Initial drive fades away. The mind returns to its habitual routine. Ego takes over you. Past impression starts playing with you, and you are waiting for the next lesson without translating that knowledge into your life. Отже, це дійсно стається під час нашого заняття. Але як тільки заняття у нас завершується, відбуваються певні зміни. Ми виходимо в реальне життя і не застосовуємо здобуті знання у нашому житті, але все ж таки чекаємо на наступне заняття, щоб примінити ці знання. I'm not saying who is wise and who is intelligent. You have to judge yourself. Я не кажу, хто розумний, а хто мудрий. Ви самі повинні оцінити себе. I'm not asking you to raise your hand to find out who is intelligent and who is wise. І я не прошу вас піднімати руку і сказати, хто з вас розумний, а хто мудрий. Principles of Eastern wisdom is not just for the sake of listening. It is not a podcast, but we should inspire ourselves to change our life from today. Отже, принципи східної мудрості складаються в тому, що ми повинні заохочувати себе на певні зміни від сьогоднішнього дня та в подальшому. One reason, that is why I'm not giving you the higher principles, because you will simply listen, okay, I have heard it, and wait for the next lesson without implementing that in your life.
Ось чому я не даю вам високі або складні принципи, лише тому, що ви просто будете слухати і, ну, наприклад, якщо у людини тяжкий день, сказати, так, в мене тяжкий день, і застосовувати сьогодні я це не буду, почекаємо наступного заняття. How many of you think while listening that I will change from today, and after this session nothing happens? Скільки з вас вже декілька разів думали про таке, що починаючи сьогодні, я буду змінюватися, але після заняття нічого не відбувалося? Am I right or wrong? Tell me. Скажіть мені, будь ласка, чи я прав, чи ні? And one day will come when we'll say this crazy beard guy is crazy. He doesn't know anything. You will leave the session. So better to leave the session now. Отже, один раз прийде розуміння, ну, для такої людини, що краще залишити відвідування занять, якщо він не хоче змінюватися. Eastern wisdom says listening and learning with total attention, inspiring yourself, that inspiration and motivation should continue, and then you translate that knowledge into the practice. Що каже східна мудрість, це те, що прослуховування і це є безпосередня мотивація себе на певні зміни, а потім ми вже транспортуємо, ми можемо так сказати, цю енергію у наші зміни. Yesterday, the guy told me that you are very good. I said, don't say anything. Check yourself. Are you good or not at your mental and emotional level? That is more important in a session. Один раз один із студентів сказав, що ви дуже гарний, а при цьому він відповів, що нічого мені не кажіть, будь ласка, лише оцініть себе, чи є ви гарними чи поганими для себе, і як ви змінюєтесь під час занять. We have a false comfort of theoretical understanding. У нас ціла група певного критичного розуміння. So we are inspired by the beard guy. Oh, what a great lesson. And after the session is over, my ego takes over, blame and complaint takes over, reaction takes over, there is no change in behavior. Отже, коли під час заняття ми дійсно натхнені нашим або вчителем, або прикладом, ми дійсно готові на зміни. Але як тільки закінчується заняття, і ми його залишаємо, певні зміни відбуваються у нас всередині, наше его починає брати гору, негативні емоції, і знову все починається спочатку. Тобто ми забуваємо те рішення, яке прийняли на занятті стосовно змін і, на жаль, іде хибним шляхом. Answer the question why this is not happening. Задайте собі таке питання, чого не відбуваються ці зміни? Чого цього не відбувається? I'm happy with my ego. Я щасливий, задоволена своїм его. Before the ego, there is an ignorance. А перед і его у нас іде невідання, незнання. And after the ego, there is an attachment and detachment, and there is a obsession with this body. There are 5 factors. А після нашого его іде якесь пов'язання з якби хибне уявлення про одержимість нашого тіла. We are exploring that why, even after attending the sessions,
we are not changing our behavior. Ми досліджуємо те, що чому навіть після того, як ми відвідали ці заняття, ми не змінюємо нашої поведінки. Make sure nothing is going to happen to me if you don't change. Знаєте, нічого, в принципі, не станеться зі мною, якщо ви не змінитесь. So because of these 5 factors, we continue to live in a comfort zone. Саме через цих 5 факторів ми постійно продовжуємо жити в певній складній ситуації. I'm agitated because of you, so I won't continue to live into that agitation. That is a comfort zone. I don't want to get out of it. Отже, певна ситуація, яку ми називаємо зараз як комфортна зона, це те, що ми не хочемо вийти з певного нашого стану. І якщо ми дійсно схвильовані кимось, так, і ми відчуваємо ці хвилювання, дуже часто негативні хвилювання, але все ж таки ми не хочемо покинути цю зону. Why this happens? Чого це відбувається? Because I do not want to think, reflect how these principles is going to change my life. Це відбувається тому, що я не хочу думати і не хочу розмірковувати стосовно того, як це повпливає на зміну мого життя. Are you understanding? Say yes. Якщо ви розумієте, скажіть так. So when I don't think how to apply these principles to my life, then what happens? Answer. Якщо я не думаю, як застосувати та примінити ці принципи в моєму житті, ось що відбувається. Do you want to know then what happens? Чи ви хочете знати, що відбувається? Yes, yes. I want to gather all the knowledge without any application. Так, я теж хочу зібрати всі знання не застосовуючи, без жодного застосування. So then what happens? I am agitated, I am reacted, I blamed you because then I don't think. So those principles dissolve and I rationalize how you are responsible for my suffering. Отже, що відбувається? Я знаходжусь у стані коливання, у стані нестійкому, тобто я починаю звинувачувати решту світу у певній ситуації, якою я не задоволений, і це те, як ваша незміна впливає на мій стан. Now understand the difference between a rationalization and reasoning. Putting the right logic and a wrong logic. А тепер давайте будемо розуміти різницю між раціональним застосуванням та поясненням. Wrong logic. The entire world, people, parents, brothers, sister, situation, boss are all responsible for my suffering. This is wrong logic. Отже, хибне розуміння – це коли у нас весь всесвіт, вся наша рідня, брати, сестри, вони несуть відповідальність за мої страждання. What is right logic? Right logic discovers the cause and effect. Отже, правильне розуміння – це веде к виявленню причини та наслідків. You said something, my mind reacted. So I find out that how my mind and why my mind reacted. Can I have a better option to respond?
Отже, ви сказали щось, на що мій мозок, певно, негативно відреагував. Але при цьому я задаю собі питання, як по-іншому можна реагувати на вашу поведінку, на те, що ви сказали. Did you understand this point? Розумієте цей момент? For example, you said me crazy. Now, if I have an animal mind, I'm living in a comfort zone, I will instantly react and fight with you. Уявімо, що ви назвали мене божевільним. Якщо я знаходжусь у певній зоні комфорту і буду реагувати негативно, я просто відреагую на вас. This is animal mind. Animal mind knows only one way to react. Отже, це поведінка мозку, яка притаманна і тваринам також, да? Тобто тваринного мозку. Тут лише є один шлях отримання поведінки, тобто вибору, яким шляхом іти. Because I'm a human being, I have an intellect, so I apply these principles through the intellect by thinking. Then what happens? I have an option not to react to you, but simply asking you, can you tell me, please, why I'm crazy? I want to improve myself. Отже, через те, що я розумна людина, я не просто буду реагувати негативно і не задаватися цим питанням, а навпаки, поставлю питання, чому ти мене так назвав? Я б хотів змінитися і не бути таким для тебе. Instead of hesitation and anger and reaction, your mind remains calm because of you applied these principles in your life. І замість певного коливання та негативної реакції ваш мозок перебуває у стані спокою через те, що ви застосовуєте ці 5 принципів. Whose mind is thinking, don't teach me, I know I'm intelligent? Хто зараз думає, не вчіть мене, я знаю, що я розумний. This is what happens in our life. Це те, що відбувається в нашому житті. Keep on listening, no problem. Продовжуйте слухати, це не проблема. Close your eyes. Закрийте, будь ласка, очі. Close your eyes, please. Check the place is okay. Check your position of the body and the posture. Будь ласка, перевірте, що ви зайняли дуже зручну для вас позицію і ви у дуже зручному для вас місці. So when I'm giving you the instruction, basically you are thinking, oh, let me check the place of the meditation, the position of the meditation, the posture of the meditation. Коли я даю вам цю настанову, ви продумувайте, будь ласка, що чи дійсно в мене дуже зручна позиція, чи дійсно це те місце, де мені потрібно медитувати. And now you check you are comfortable or not, moving the mind on the entire body from the top of the head to the toes. А зараз, рухаючи мозок по всьому тілу, перевірте, будь ласка, чи ви дійсно відчуваєте себе комфортно. So you experience the comfort. That is the meaning. You move from being intelligent to wise. Те, що ми відчуваємо комфорт, є цим значенням переходу від розумної людини до мудрої. That happens almost in every session to 99% of the people. Це зазвичай трапляється, відбувається з 99% людей на занятті.
I'm asking, do you remain wise after the session for about a week or not? І те, що я питаю вас, це те, чи залишаєтесь ви мудрими впродовж наступного тижня після заняття. I'm very busy, I don't have even time. І іноді відповідають, що я дуже зайнятий, в мене навіть немає часу на це. If you think in that way, you remain as an intelligent guy. А якщо ви думаєте таким чином, ви будете займати таку позицію, як у розумного хлопця. And that is why we have to purify this mind, looking inside the forehead and start breathing quick and fast. І через це нам потрібно подивитися у площу нашого чола, очистити наше чоло і почати дихати ритмічно швидко. While mind hammers the space inside the forehead with the mantra Shantoham, Shantoham, Shantoham. And on the other side, you are breathing quick and fast. Third point, you keep the body steady. Угу. Отже, в той час, коли ви дихаєте ритмічно, ви промовляєте в голові постійно мантру Шантохам, Шантохам, Шантохам. Now stop the breathing, do nothing, experience the change. Зараз, будь ласка, перестаньте дихати, нічого ми не робимо і відчуйте різницю. In that state, start breathing deep, silent and slow. У цьому стані почни дихати глибоко, не роблячи жодних звуків та повільно. No noise of the breath should be there. І тут не потрібно, щоб був шум нашого дихання. Deep silent slow breathing means you gently inhale into the belly first, you continue inhaling into the rib cage, you exhale from the belly, then from the rib cage. Глибоке дихання – це означає, що ви спокійно вдихаєте спочатку через живіт, а потім повільно через грудну клітину
Таким же самим чином ми видихаємо через живіт, а потім грудну клітину. Now, with that deep, silent, and long breath, you drop Shantu Hum 3 times. During inhalation 3 times, during exhalation 3 times. І продовжуючи дихати таким чином, ми промовляємо шант-гам тричі при вдосі і тричі при видосі. Shantuham, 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 Shantuham. 3 times in inhalation and 3 times in exhalation. Тричі при вдиханні і тричі при видиханні повітря. Now, breath is the same, deep, long, and silent, but you drop Shantuham 2 times. Продовжуємо дихати таким же чином, повільним, глибоким та беззвучним, але вже промовляємо шант-гам двічі. And if any thought enters into your mind at this moment, again you superimpose Shantuham on that thought. І якщо часом трапиться, що якась думка пробіжить у вас в голові, ми накладуємо на неї або скидуємо на неї мантру шант-гам. Feeling of anxiety and the reaction against someone comes, don't follow that thought, but drop the Shantuham. І якщо навіть якийсь неспокій або негативна реакція в адресу будь-якої людини з'явиться у вас у голові, не слідкуйте цій реакції, а промовте шант-гам. And now only one Shantuham. With every breath going in and coming out, you sing mentally and emotionally. Shantuham. І зараз ми промовляємо мантру таким же чином, як показав Гурудже, один раз.
ми кажемо, це ментально та емоційно. Breath, the moment the breath starts going in, your mind starts singing chantu. It ends with hum. Again, during exhalation, the mantra starts with shantu, hum. It ends with the hum. Отже, при тому, як ви вдихаєте, повільно на цей вдих розтягуємо мантру, як показав Гуру-джі, тобто вдох закінчується і мантра закінчується. І коли йде видох, у нас відбувається таким же чином. Ми повільно вдихаємо і розтягуємо на все цей видох, мантру, шам, ми видихнули і закінчилась мантра. You will realize even if the thoughts are coming, they are not disturbing you because your mind is paying attention to the mantra and the breath. Ви зрозумієте, навіть якщо будуть думки, які вас відволікають, вони не будуть на вас впливати, бо мозок буде сконцентрований на мантрі, і цього відволікання не станеться. Shanti, Shanti, Shanti. Shanti, Shanti, Shanti. Shanti, Shanti, Shanti. Bring your mind on the right hand, your mind on the left hand. Lift your both the palms, place between your eyes. Open the eyes inside the palms. Know your experiences. Bring the hands down. We'll share our experiences. Будь ласка, подивіться вашим мозоком на ліву руку, перенесіть його на праву руку, покладіть, будь ласка, долоні на очі, відкрийте очі, коли долоні на них лежать, відчуйте ті зміни, які з вами відбулися. Зараз ми поділимося тим досвідом, який ви набули. How are you, Irina? Як ваші справи, Ірина? Добрий вечір, Гуруджі, добрий вечір усім. Дякую, Гуруджі, за таку повчальну лекцію про розумну і мудру людину. Це дійсно повчально. Дякую за практику. Практика сьогодні була глибокою. Спочатку, коли ми розпочали практику, то в мене трохи ставлювало голову, ніби йшов якийсь супротив, і якби важко було дихати. Потім уже під час другої вправи я більше розслабилася, тіло зігрілося, і вже під кінець медитації мене аж проморозило на рівні обличчя, ніби отак током вдарило. Я дуже хорошо розслабилася, захотілося спати, і тут потрібно вже було виходити з медитації. Дякую вам.
Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for such an informative and teaching story you told us. I really had deep practice, but at the very beginning of the practice, I felt that my head was a little bit pressed. It was quite difficult to breathe. Then gradually my body became warm. I relaxed, but suddenly I felt as if frost in the area of my face, as if I was struck by some lightning or something like that. So thank you very much. Yes, the talk is informative. Information should be translated into wisdom. How? By applying that practice in our daily life. Так, дійсно, ця розповідь та інформація, яку ви отримали, вона повинна бути перенесена повинна створити мудрість для нас. А як вона це зробить? Лише тим, що ми будемо її застосовувати у нашому повсякденні. Yes, the deep breathing has some challenges, but if you continue to do this week, that challenge will go away. Так, дійсно, коли ми дишимо ритмічно, це іноді створює певні проблеми та складнощі для нас, але якщо ми будемо повторювати це регулярно впродовж тижня, то це відчуття зникне. Are you Allah and Gregory, sir? Але, Григорій, як ваші справи? Добрий вечір, Гуруджі, добрий вечір усім дівчатам і хлопцям. Гуруджі, дуже вдячна вам за лекцію, за те, що ви так дохідливо розказали, що означає бути розумним і що означає бути мудрим. Під час практики я зразу якось наче провалилась в якусь безодню. Потім над собою бачила небо, голубе-голубе, з білими хмаринками, так ріденько їх. А потім якось зовсім нічого, і кольорів ніяких не відчувала. Жарко мені стало, потім це відчуття тепла пройшло. І дуже сподобалася дихальна практика, оця, коли ми говорили мантру і не давали думкам заволодіти нашою головою. Дякую вам велике. Дякую. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for such an interesting information, and thank you for drawing the difference between this term as intelligent and wise. At the very beginning of practice, I felt as if I fell somewhere down. Then I saw blue skies over me with some white clouds, and I really managed to relax. I had a feeling of warmth, and it was really interesting breathing practice, and I really liked that we applied it. Very good practice. You moved into a deeper calmness and relaxation. Always apply, even when you are living with Grigori, just check, am I intelligent and wise? Then there will be no conflict at all. Так, дійсно, це ви досягли дійсно глибокого спокою, і навіть у вашому повсякденні, коли ви стикаєтесь з побутовими, ну навіть сімейними проблемами, задавайте питання, якби чи це дійсно так треба поводити, чи якусь іншу реакцію ми повинні застосувати. Дякую. Добрий вечір, Гуруджі. Добрий вечір всі присутні. Під час медитації спочатку така якась мозаїка з каміння зложена, як наче в горах, дрібна галька, більша така мозаїка. А потім пішла ціла колона портретів різного плану. І чоловічі, жіночі, причому обличчя такі, якщо я їх зовсім не знав, ну от такі
проходили. В кінці таке щось з'явилося, наче чи річка, чи хмари, таке щось похоже, якась абстракція. А потім уже, коли почалося обговорення, то руки і плечі, таке якесь розслаблення пішло, якась енергія пішла по цій частині тіла. Що, спасибі вам за оці відчуття. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. I'd like to say that during the practice, at first I saw as if there was a stone mosaic, or some pebbles. Then I saw a series of portraits of different people. Some of them I knew, some of them were quite unknown for me. And then there was some like abstract vision, as if a river or a flow of clouds. But when we finished, when we started already discussion, I felt really great relaxation in the area of hands and even arms and shoulders. Thank you very much for such feelings. Yes, abstract images indicates that we have a deeper practice. But just before that, you have an images of the known and unknown people. That was our subconscious mind. So those impressions are there. They will be released. Так, дійсно, те, що ви бачили певні абстрактні образи, це дає ознаку, що практика дійсно була глибока, але те, що ви бачили портрети різних людей, це означає, що ми переживаємо певні емоції, і практика допоможе звільнитися від них. Yes, Danuta. Доброго вечора усім, доброго вечора, Гуруджі. Дуже дякую вам за лекцію і за медитацію. Ви знаєте, сиділа, щойно думала, стільки в мене зараз емоцій виникло, і хотілося поділитися з вами про те, що якою я була 3 роки тому і яка я зараз, це 2 великі різниці. Я дуже завдячую Оксані, яка познайомила з вами, коли відбулася наша перша зустріч. І я просто зараз відслідковую, як я змінилася. Я розумію, що роботи ще дуже багато попереду, але ж сьогодні відбулися зі мною деякі події, і я зрозуміла, що я реагую зовсім інакше. Якщо раніше я могла відреагувати негативно, злитися, могла розплакатися, то сьогодні я навіть з посмішкою подивилася на всі ці ситуації. Це просто неймовірно. Я завдячую вам за ці чудові прекрасні лекції, за ці знання. Стосовно медитації, сьогодні настільки розслабилася, це було дуже прекрасно. Коли ми проговорювали мантру «Шам-ту-хам», я відчувала, була тиша, і я відчувала стукіт свого серця, прям так відчутно. Потім я побачила двері, я їх відчинила і побачила красиве зоряне небо з місяцем. А потім десь провалилася у фіолетовий колір і розчинилася, і виходити дуже не хотілося. Дуже-дуже вам дякую. Okay, so good evening, everyone. Thank you very much for such nice practice, and thank you very much, Guruji. I'd like to say that I have right now been thinking about lots of things and emotions, and if we compare me 3 years ago and today, I would like to say that these are 2 different persons, and I'm really grateful to you and to Oksana who got us acquainted 3 years ago, and I really understand that there is a great amount of work ahead, but still a lot of work has already been done. As for the practice, I'd like to say that I have managed to relax. And while we were pronouncing mantra Sham-to-Ham, I was complete silence. There was a kind of the image of the door through which I saw the darkness and the moon. Then I dived into purple color, and that was it.
Yes, first thing that your practice was excellent, and then you entered into experiencing the purple color. Obviously, that's a deeper practice. Так, дійсно, знаком того, що це була дійсно гарна практика, є фіолетовий колір, і дійсно це була успішна практика. And definitely you are a wise Danuta. Why only Danuta is wise? Everyone is wise here. Угу. І дійсно, не лише, я вважаю, що ви мудра, і не лише ви, а всі люди, які присутні тут. Because you realize you are a different person. Why you are a different person? You applied that knowledge into your life. Ви дійсно, тому що ви дійсно розумієте, що ви не така людина. А чому ви не така людина? Тому що ви застосовуєте те, що ми вчимо, ці знання у вашому житті. Now we will go to wise Oksana. А тепер ми переходимо до мудрої людини Оксани. Доброго вечора, Гуружі, доброго вечора кожному. У мене сьогодні практика, ну, знову ж таки, Данута якось своєю мовою сказала, я просто теж аналізувала свої зміни за ці роки. 6-й рік ми з Гуруджі, у мене змінилося все декілька разів, мабуть, і змінилося повністю все життя. А в практиці сьогодні в мене з самих перших секунд пішло повне розслаблення і було постійне відчуття білого кольору, просто білий колір. І десь, мабуть, коли ми проговорювали ментально мантру, там уже коли 3 рази, 2 рази говорили, у мене прийшло відчуття слона. Прямо такого білого, великого слона, але він був з дитячим виразом обличчя. Це перше таке було. Дуже дякую. Good evening, everyone. Thank you very much for meditation, and I would like to say that I support Danuta greatly because well, she expressed her feelings in her own words, and I would like to say and add that for these 6 years that we have been working with Girish, I have changed a lot as a person, and I'm really grateful for that. At the very beginning of practice, I felt myself really relaxed, and I constantly had the feeling of white color everywhere. And then when we were mentally saying the mantra, I had the feeling of really great elephant, but with a child's face. That's it. Yes, it's a deeper practice, and a deeper practice has resulted into white color. Так, дійсно, це глибока практика, яка про що символізує білий колір. And well, if you have changed over the years, your behavior and attitude have changed. Greeting to you. І дійсно, це дуже добре, якщо ви змінилися за ці роки, і ваше ставлення і поведінка також змінилася. But we have to check whether we have changed. Our behavior has changed with everyone. Але ми повинні перевірити, як змінилася наша поведінка, і ми самі у ставленні до кожного. Yes, wise Anastasia. Угу. Мудра Анастасія. Thank you for this lesson and practice. I felt the feeling of warmth. It was deep and calm meditation, and now I'm feeling very good. Thank you. Very good. Everyone, normally 99% of the people in my different sessions feel and they experience the change. But this change should be applied everywhere. Let me translate then. Дякую, доброго вечора всім, дякую за лекцію. Я б хотіла сказати, що на початку нашого заняття я відчула дуже приємне та глибоке тепло, і я думаю, що це була дійсно глибока медитація, як підтверджує Гуруджі, що дійсно воно так і було. Wise Nella. Мудра Нела. Доброго вечора, Гуру. Доброго вечора всім. Дякую за комплімент.
Сьогодні під час практики, у мене на початку, коли ми швидко дихали, то мені давалося досить важко сьогодні, і я навіть відчувала біль всередині груді. Але потім, коли ми почали дихати спокійно, то я провалилася в темряву і аж до кінця медитації. І повернулася вже, коли почула голос Гуруджі. І коли повернулася, відчувала запаморочення голови. Мені зараз здається, що я не зовсім повернулася. Дякую. Good evening, everyone. Thank you very much for the compliment. Well, I'd like to say that while we were breathing really fast, I felt the pain in my chest, and then I dived into a completely darkness. And when I heard Guruji's voice and I came back from this meditation state, I felt really dizzy, and now I don't really feel that I have come back for 100%. Very good relaxation. I forgot to compliment even wise Allah and wise Grigori. Everyone is wise. Дуже добре, це дійсно була гарна практика, і я б хотів зробити комплімент усім, Алі та Григорію, я вам цього не сказав, всі у цій групі дуже мудрі. You say you only do namaste once, and I do namaste to everyone. So this is an application. I should not feel that I'm a teacher, so I'm at a higher level. No, not at all. We all are human beings. That kind of humility should be present all the time in our life. That is going to change your life. Зверніть, будь ласка, увагу, що ви робите намасте лише раз, а я роблю намасте кожного разу, як хтось з'являється з вас. І це показує те, що ми всі на одному рівні. Ніхто серед нас не займає якусь позицію вище. Це є прикладом застосування цих знань у житті. І цей приклад гуманності повинен бути застосований до кожного і до нашого життя. So it gives me an opportunity to say namaste to you all. So ultimately, it reminds me that I should not have that level of ego which creates any conflict. Ми дійсно повинні казати стосовно адресувати намасте кожному. І це показує стан мого его, що не призводить до конфліктних ситуацій. Why I'm talking? Everyone is wise. Yes, wise Natalia. Чому я кажу, що всі мудрі? Так, дійсно, всі мудрі. Thank you. Thank you. No, wise Natalia. Наталія. Я просто думала. Добрий вечір, Гуруджі, добрий вечір всім. Я аналізуючи розум і мудрість, хочу зараз примінити, наскільки мудрі рішення приймають ті, хто запрошує сюди, в цю групу, як Оксана мене запросила сюди, застосувавши і мудрість, і розум, як Танюша сьогодні невзначай теж запрошувала нову до нас дівчину. І просто наскільки ми стаємо з кожним разом і розумніші, і мудріші, застосовуючи всі ці знання, які дає нам Гуруджі у своєму житті. І дійсно, проаналізувавши той момент, коли я прийшла сюди в групу, дисциплінувавши себе щопонеділка приєднуватися на ці лекції, тобто наскільки змінився мій стан взагалі і реакції на те, що відбувається навкруг, і як ця мудрість і розум далі передається іншим взагалі. І тоді хтось, дивлячись на мене, на вас, хоче змінюватися і змінювати цей світ.
Медитація в мене сьогодні була повністю розслабляюча. Все було дуже супер. Дякую. Good evening, everyone, and thank you very much. Having analyzed all the information, I would like to say that I'd like to compare the intelligence and wisdom, and to say that, well, how we have just how people who invite other people into our group are really wise, because we come with one view, with one mind, but we get really informative knowledge, and we change ourselves and become quite different people. So I think it's really interesting and important for all of us. During the meditation, I felt myself really relaxed, and I really enjoyed that. Yes, very good. You felt very good in relaxation in meditation practice. Obviously, it was successful. Так, дійсно, ви відчували себе добре, і я так думаю, що практика дійсно була успішною. Yes, obviously, the invitation came from someone to you, and you joined the session, and you are ready to change. That is being wise. Так, дійсно, вочевидь, вас хтось запросив у групу, і ви були готові змінитися. І оце дійсно було мудрим. Why I'm saying everyone is wise here? Чому я кажу, що всі мудрі тут? Some people feel that there are some enemies. They are wise. Деякі люди думають, що є якісь вороги, і вони мудрі. Yes, Yulia, wise Yulia, sorry. Так, будь ласка, мудра Юлія. Доброго вечора, Гуруджі, доброго вечора усім. Дякую за лекцію і практику. Під час лекції, навіть на початку практики, в мене відбувався якийсь аналіз, що відбувалося зі мною протягом тижня, які були реакції, і я відслідковувала те, що поступово починає змінюватись моя реакція там на певні події, які відбуваються чи то на роботі, чи то в житті. Під час практики я на початку, коли ми дихали дуже швидко, в мене почав закладати ніс, але коли ми почали дихати повільно, він почав набагато вільно дихати, і я відчувала тепло в верхній частині тіла. Дуже дякую. Good evening, everyone. Thank you very much for lecture and practice. At the really beginning of the practice, I started analyzing myself throughout the week, and I noticed that step by step my reaction is changing, and to different situations in my personal life and in the sphere of work. As for the practice, while we were breathing rapidly, I felt that my nose was blocked, but then within some time I felt real warmth in the upper part of my body, and I felt really wonderful. Very good to know, and that you shared your experiences, that your reaction is changing at workplace and in your personal life. That is a good sign. Дуже гарно, що ви помітили, що відбувається зміна вашої реакції у багатьох сферах вашого життя, у робочій сфері і у особистому житті. And the practice was good. Практика була дійсно гарна. One thought is coming to my mind, so I want to share with you all. Ось що я подумав, і я хочу поділитися з вами усіма. You see that you are meeting with a lot of people at workplace, in your personal life, in your family life, and you cannot do the practice when you are talking to the people. It is only the wisdom inside your head will prevent the reaction, anger, and hesitation.
Ми впродовж нашого життя на роботі, в інших різних сферах зустрічаємося з великою кількістю людей, і під час спілкування з ними ми не можемо практикувати, і це лише залежить від нашого рівня мудрості, наскільки ми можемо блокувати негативну реакцію і реагувати по-іншому. You cannot say, if someone is reacting, you cannot say, let me do the practice and then I will respond. No, it is your wisdom, knowledge applied. Ми не можемо сказати, якщо у нас хтось з кимось у нас виникає якась спірна ситуація, що, вибачте, мені потрібно попрактикувати, і через деякий час я вам відповім. Це наша мудрість, яка відповідає за це. You cannot say, no, let me do deep breathing, say Shantoham, and then I will talk to you. They will say, this guy is crazy. Ви не можете сказати, дайте мені, будь ласка, зробити дихальну практику, промовити мантру, і лише потім я буду з вами розмовляти. Скажуть, що ви божевільні. Tatanya. Так, всіх вітаю. Дякую за практику. Дякую, Гуруджі, за те, що вчить нас бути не тільки розумними, не тільки знати ту інформацію, яку він нам дає на лекціях, а також застосовувати і бути мудрими. Щодо медитації, то сьогодні так дивно, моє тіло і розум почали заходити в медитацію раніше, ніж Гуруджі запросив нас закрити очі. Я відчула, що повіки стали важкими, серцебиття стало рівним, і я вже нас ще не запросила, я вже була готова до медитації, тому я дуже повільно і гарно в неї зайшла, і зовсім не хотіла виходити, я була десь глибоко, мало що пам'ятаю, було дуже розслабляюче. Я дякую і всіх дуже люблю. Okay. Thank you. So, good evening, everyone. Thank you very much for meditation, for practice, and especially thank you, Guruji, for teaching us not only the particular knowledge, but how also to apply them. During the meditation, there was a kind of a strange thing. Even before Guruji invited us to take comfortable position, my body and mind were quite ready to start meditating. I felt kind of like a really heavy air around me, so I was ready mentally and physically, even before I was invited. So I can't say that I have really exact recollections, but I felt really nice, comfortable, and well, so that I didn't want to leave this state. Thank you. I love everyone. Thank you. I forgot to say why is Tatanya. I'm sorry. Дякую. Я забув сказати, що починає, коли запрошував до розмови, мудра Тетяна. That is the impact of knowledge applied. Before I say you be comfortable and your mind moves inside and sets into the comfortable position. You have to live into that level of awareness. Це дійсно результат того, що ви вже готові були, тобто те, що ви були готові медитувати, воно залежить від певних слів, коли я налаштовую вас на те, щоб прийняти зручне положення. Да? Тобто ваш мозок вже якби занурився у всередину вас і був готовий медитувати. Very good. Розрезник. Доброго вечора всім. Дякую за лекцію. Під час Louder. Гучніше, а то нічого не чути. Під час такої мудрої розмови прийшла мені така мудра думка, що коли людина бажає пізнати істину, то кожна людина, яка зустрічається на її шляху, може її чомусь вчити. Просто треба, як би сказати, відкритися цьому і
і пізнавати, знайти цю мудрість. Під час медитації мені було тепло, все погрузився, так що не відчував уже під кінець медитації свого тіла і не хотілося виходити з практики довго. Дякую. Good evening, everyone. While during our lecture and during the practice, I had an idea that when the person tries to understand and find out the wisdom, he or she meets people on his way who start teaching him or her. The only thing that we need to do is just to be open to this person to receive this knowledge. And during the practice, I felt real warmth, and at the end of the meditation, I didn't feel my body at all. I felt really comfortable and didn't want to leave this state. Very good practice, because that is the indication of a good practice. Дуже гарна практика з усіма її показниками. One thing we should understand that we need not to start teaching others until you have changed completely. Одну річ ми повинні зрозуміти, що ми не живемо для того, щоб навчати інших, поки ми самі не пройшли повні зміни. I give lessons every week for about 20 hours. І кожного тижня приблизно 20 годин я проводжу уроки. Sometime in a group, people say that, you are crazy. And my instant answer, I'm more crazy than you think. Іноді мені кажуть, що ви божевільні, але я їм відповідаю, що я навіть більш божевільний, ніж ви думаєте. Because there are some category of the people whom you cannot teach. I have to teach myself. That is the journey of Eastern wisdom. Є певні категорії, людей, які взагалі дуже важко навчати, але принцип східної мудрості – це я повинен навчати себе. One girl is left, I don't know her name. Залишилася одна дівчинка, я її ім'я не знаю. Яна? Yes, you. Доброго вечора, рада всіх вітати, рада знайомству з Гуруджі. Дуже цікава лекція, і поки всі розповідали свої історії, я подумала, а як же я реагую на ті чи певні події. І дійсно я задаюся запитаннями, якщо я колись десь негативно реагувала, то зараз я відслідковую, чому я так реагую, і намагаюся знайти причину і змінити свою реакцію. Інколи виходить, інколи ні, але я вчуся. Практика дуже розслабляюча була, відразу ж я б заснула і лише на шанті відчула свої руки, тому що вони почали поколювати, і вже почала більш-менш приходити в себе. Дякую велике, рада була знайомству. Good evening, everyone. I'm really nice to meet Guruji. While I was listening to other people, how they describe their reactions and analysis, I tried to understand how I react in particular situations and how I can try to change my reaction. During the practice, I felt myself really relaxed. At the beginning, I almost fell asleep, and when I was coming out of the state, I had some pricks over my palms and arms, so this is what I felt. Thank you very much. Yes, when we start practicing meditation, especially for the first time, we tend to go into deep sleep, but it also relaxes. Так, дійсно, коли ми починаємо практикувати медитацію, ми зазвичай поринаємо у сон, але це також глибока практика.
So I request everyone to share their experiences openly, without any fear, without any care. What is your experience? Because it comes from deeper within, which indicates your behavior and attitude at that particular time. Я прошу та закликаю всіх ділитися своїми емоціями без, не стидячись цього, без сорому, тому що це дійсно досвід, який ви відчуваєте, і це дійсно ми розповідаємо, якими ми є в той самий момент медитації, які є наші відчуття. So that is all for today for WISE group. We will talk about the 5 factors of that intelligence and wisdom next week also. Це на сьогодні для групи мудрих людей заняття закінчено. Наступне заняття, продовж наступного заняття ми поговоримо з вами про 5 принципів розумних та мудрих людей. Намасте.